Петро Кривохижий жив і боровся за правду при соціалізмі. Але ця жорстка система не знищила чоловіка за його проукраїнські погляди. Він був перший рухівець у селі та виступав проти комуністичного режиму, щоправда, тільки в масштабах Литави. Але й цього було достатньо, щоб нажити собі ворогів. Його карали копійкою, дрібними протидошкільними витівками і намагалися всякими способами вгамувати невгамовного односельця з активною проукраїнською позицією. Сидіти був тільки один рухівця. Треба було мати мужність. Як я постраждав від того, що я поступив так, як мені совість вели. Я на багато тисяч згубив своїх грошей за те, що я дійсно правдолюб. За те, що я не такий, як всі. І старалися віддячити в негативному сенсі. Його патріотизм родом із дитинства. У 38-му, коли Петру Дорофійовичу було 3 роки, його батька репресували. Не сильно бідували. Навіть за середню школу діти не платили, а я платив. Батька не було, він не на фронті, все загинув, а репресовували. Віддавна і вже щодня дідусь молиться за Україну своєю власною молитвою. Вже багато десятків років молюся за Україну на колінах. Господи, Свята Трійця, не буду спити влади в Україні чужі. Набожним чоловік став після важкої хвороби та зупинки серця. Після реанімації, каже, вилікував себе сам. Медом із власної пасіки, вправами, травами та настоянками. Щоправда, ні лікарських рослин, ні пішечок із власноруч виготовленими ліками дідусь не показав. Мовляв, можуть неправильно тлумачити його бажання безкорисливо допомагати людям. А от свої вірші, в основному дидактичного повчального змісту, Петро Дорофійович ладен був читати увесь день. Бо вважає, саме виховна мета і є найшляхетнішою для поезії. Та шкодує, що його твори так мало друкують місцеві пресі. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Чемеровецького району для інформаційного випуску.